черговий раз міський голова Олександр Цибрій провів телефонний діалог із мешканцями міста. За годину додзвонилися 24 уманчанина. Більше 4 тисяч користувачів долучилися до діалогу онлайн. 29 питань було поставлено телефоном та 13 питань у соціальній мережі Facebook. З них 16 стосувалися ремонту доріг та облаштування тротуарів на вулицях Тищика, 8 березня, Пархоменка, Ліванівського, Карпінського, Кооперативна, Європейська, Матросова, Клари Цеткін, Олени Теліги, Велика Фонтанна, Суворова, райони БАБКП, Міщанка, Новоумань. Що стосується асфальтування. В минулому році ми зробили ремонтні роботи на 38 вулицях нашого міста. Це 8 тисяч квадратних метрів дорожнього покриття. Зробили також капітальний ремонт. На капітальний ремонт витратили з міського бюджету 4 мільйони гривень, на поточний ремонт 3 мільйони гривень. На цей рік закладено у нас фінансування на 44 вулиці. Також чекаємо кошти з державного бюджету, щоб разом з нашими коштами ми зробимо асфальтування ще на низки наших доріг і перехрестів. Минулий рік ми зробили велику роботу по не асфальтуванню, а облаштуванню, замощенню дорожньою такою плиткою і зробили тротуари на багатьох вулицях нашого міста. Ми будемо це продовжувати робити. Але виконати одразу всі ремонтні роботи на всіх вулицях і на всіх тротуарах, ви розумієте, що це неможливо. Я зараз дав доручення всім своїм службам, що при асфальтуванні будь-якої дороги має бути обов'язково тротуар. Це питання безпеки, це питання для мене особисто принципове. І якщо ми робимо тротуари, то ми робимо їх широкі, такі, щоб людина могла навіть велосипедом їздити по цих тротуарах. Хочу зауважити, що на сьогоднішній день всі наші підрядники є гарантійні вимоги. Ми обов'язково поставили їм гарантійні вимоги. На протязі 5 років, якщо буде псуватися асфальтом бетонне покриття, вони будуть робити ремонтні роботи за власний кошт. І на подалі будемо контролювати 100%, щоб були якісно здійснювалися ремонтні роботи. Актуальними та болючими для уманчан залишається стан перевезень у громадському транспорті різних груп населення. У мене питання таке перевозки пільговиків. Нещодавно є рішення Кабінету міністрів з приводу того, щоб переходити пільгові перевезення на гроші, щоб люди отримували кошти, а не буде пільгових автобусів. Поки ми вивчаємо це питання, і якщо дійсно воно вступить в законну силу, наскільки мені відомо, це ще не вступило, то тоді будемо ми діяти в цей спосіб. Що стосовно пасажирських перевезень, не тільки пільгових, а взагалі пасажирських перевезень по місту Умані, мене обурює стан справ на сьогоднішній день з пасажирським перевезенням міста Умані. Я як людина, яка в минулому займалася транспортом, я не можу прийняти стан справ, який на сьогоднішній день є пасажирському перевезенні. Ті транспортні засоби не відповідають жодним вимогам, які є на сьогоднішній день з пасажирських перевезень. Питання про тарифікацію не буде навіть розглядатися про те, щоб піднімати тарифікацію на перевезення в місті Умані. І на сьогоднішній день зміни в законодавстві щодо проведення конкурсу і щодо експлуатації яких транспортних засобів в місті мають бути автобуси, це має бути як мінімум Євро-4. І автобуси пристосовані для осіб з особливими потребами. Ми ще створили комісію, створили план заходів, найближчим часом будемо проводити перевірки наших всіх перевізників. І при наявності порушення, я переконаний, що якщо проаналізувати стан справ на сьогоднішній день, вони там будуть, ми будемо розривати договори. Якщо наші умські перевізники будуть відповідати тим вимогам їхніх транспортних засобів, вони будуть здійснювати перевезення. Якщо не будуть відповідати, будуть заходити інші перевізники, і які тільки будуть заводити якісний рухомий склад і брати на себе всі соціальні навантаження, які на сьогоднішній день має бути. Тільки в таких умовах ми будемо проводити конкурс і будемо визначати переможців. Я вам дозволю по порученню прийти з місцями та пасажирами маршрута номер 27. Ну, хочу сказати, що поряд дуже нерегулярний цей автобус у нас. І часто порушення маршрута. Я абсолютно підтримую кожне слово, яке ви сказали, справедливі нарікання на роботу нашого пасажирського транспорту. Хочемо вивчити, по-перше, досвід інших міст, він вже в принципі вивчений, і хочемо презентувати нову, абсолютно нову схему руху пасажирського транспорту по місту Умань. Я хотів би її винести на широке обговорення, щоб люди місяць-два вивчали, щоб ми вивчали дійсно попит, де повинно бути здійснюватись пасажирські перевезення, яким транспортом, скільки на день, з яким інтервалом, на яких зупинках, скільки повинні бути. Якщо ми зберемо всі повністю пропозиції уманчан, а це буде, ще раз хочу повторити, це буде на широкий загал абсолютно повно висвітлене. Найближчим часом це буде і в друкованих засобах, і в інтернет, на нашій інтернет-сторінці. Кожен охочий може давати пропозиції. Тим ми тільки вивчимо всі пропозиції
і тільки тоді ми будемо запускати його в життя. Знову ж таки, коли буде в нас нова ця оновлена система руху, в нас повинні зайти нові транспортні засоби. На таких, навіть нема такого слова, як би я зараз назвав ці транспортні засоби, на оцих таких корчах їздити і перевозити пасажирів більше ніхто не буде. Міська програма по заміні вікон на пластикові у під'їздах багатоквартирних будинків залишила задоволеними не одну сотню уманчан у минулому році. Тож телефонувавши, цікавилися, чи буде продовжена програма енергоефективності та енергозбереження у поточному році. Скажіть, будь ласка, я проживаю по вулиці Тищика, 15. Так. В нашому будинку будуть міняти вікна у під'їздах? Чи дати їх вулиці? Можете підказати? Значить, хочу вам сказати, що в нас діє програма в енергоефективності і за кошти міського бюджету були замінені вікна в дверних так званих прольотах в багатьох будинках в місті Умані. В цьому році ми плануємо також замінити ці вікна в 27 будинках по нашому місту. Це такі вулиці, як Гонти 8, потім 36А, 49, Небесна Сотня, 5, 6, 6А, 13, 15, 17, Незалежності, 41. То ваш будинок входить до цього переліку, так що вікна в цьому році замінюють. Це за кошти міського бюджету. Занепокоєння мешканців міста викликають і випадки вандалізму, яких останнім часом стало дуже багато на вулицях нашого міста. Хочу поділитися наболілим на перехресті Тищика Європейська біля Віграсу. Невідомі нагнули стрілку на туристичному вказівнику. Дуже прикро, що в нашому місті є такі особи, які нівечать наше громадське майно. Я вам хочу сказати, що мені також болісно спостерігати, зробили ці дороговкази. Якісні дороговкази. Для туристів це надзвичайно зручно, що вони можуть визначатися, в якому боці та чи інша вулиця. Скажу вам більше, ми зробили нещодавно на вулиці Європейській, недалеко від того дороговказу, зробили замощення тротуарною плиткою, зробили тротуари. Заклали там також 6 урн. От на протязі тижня 3 урни було вкрадено. Я не розумію, кому, в якій істоті, в людській подобі потрібно були ті урни, щоб красти їх з тої вулиці. Тим більше, що там під'їхали машини, зацепили тросом, витягували цю урну. Ми відремонтували, поставили назад ті урни, але дуже прикро, що це дійсно здійснюють думачани. Ніхто з іншого міста нам не приїхав, не пошкодив і не вкрав ті урни. Шановні думачани, давайте будемо відповідальні. Це робиться не для когось персонально, це робиться для кожного з нас. Я хотів би, щоб всі, якщо ми хочемо, декларуємо, що ми хочемо жити в Європі, то давайте хоча б в голові ми будемо, в душі, в серці, будемо європейцями, будемо свідомими і культурними людьми. З приходом весни мешканці помічають, що вулиці міста засмічені та не мають належного вигляду. Це, звичайно ж, викликає шквал обурення. Провулок Артема, заїзд від Богуна, завалений твердими відходами. У нас буде проходити акція «Чистий четвер». На сьогоднішній день зійшов сніг, ми бачимо, в якому захаращеному стані наше місто. Ми будемо проводити акції по прибиранню нашого міста. Хочу, щоб всі уманчани долучилися до цієї акції. До 5 числа, до 5 квітня, перед Великоднем, закликаю всіх уманчан, свідомих уманчан, долучитися, будуть працювати всі наші комунальні служби, буде залучена максимальна кількість нашого комунального транспорту. Всі охочі можуть звертатися, щоб замовити транспорт на безкоштовній основі, буде вивозитися сміття. Я хочу, щоб всі уманчани зробили максимум, щоб наше місто було чистим, було приємним, щоб в ньому було хотілося жити і працювати. Я дуже хотів би, щоб наші громадські активісти, діячі, які тільки все критикують, яким не подобається взагалі все, життя на білому світі їм не подобається, хай би показали своїми діями, що вони можуть зробити для рідного міста. Візьміть, будь ласка, якийсь мікрорайон, візьміть якусь паркову зону, візьміть тротуар, приберіть. Зробіть якесь облаштування, допоможіть хоча б комусь, ладно, ведіть в себе в дворі, в себе в під'їзді, що зробіть добре, а потім будете виходити з критикою на широкий загал. Я вважаю, так буде правильно. Це моя особиста думка. Також мешканці цікавилися роботою дошкільних навчальних закладів, зокрема для дітей з особливими потребами. У Закономі 17 років назад відкрили дошкільний підрозділ. І там вже сьогодні три групи працюють, на там знайомі. От мене питання, чи будуть далі відкриватися такі групи? Буде продовжено відкриватися такі групи, так як є велика потреба дійсно в уманчан, щоб і такі групи були продовжені, відкривались, і то, щоб збільшилось кількість дитячих садочків.
Ми проводимо ще цю роботу, вивчається, по-перше, потреба, в яких мікрорайонах це має відбуватися. І найближчим часом ми дійсно будемо робити ремонтні роботи і будемо відкривати схожі заклади. Скажіть, будь ласка, для діток з освітніми потребами особливими, чи буде у них, для них якісь такі заклади, куди вони можуть звернутися, попрацювати з дефектологами, психологами, якусь консультацію отримати? Так, у нас є такі заклади, де працюють і дефектологи, де працюють логопеди. І потреба дійсно така є, і ми будемо підтримувати в цьому ці всі напрями і будемо допомагати розвиватись нашим діткам. Розрядити ділову обстановку діалогу змогла мешканка міста, поставивши дуже цікаве питання. А у мене таке питання. Кажуть, що ви їздили в Ізраїль відпочивати, а це правда? А то такі чутки ходять, та їм цікаво. Я вам щиро дякую, що підняли мені настрій, також нашим телеглядачам. Ні, це неправда. Дійсно, я був в державі Ізраїль, але я був не на відпочинку, я був з робочим візитом. Я нещодавно повернувся з держави Ізраїль, декілька днів ми були там. Це був робочий візит, підписали договори по побратимські відносини з нашими містами, це з ізраїльськими містами, це місто Назарет-Еліт і місто Цфат. Це була досить таки плідна, якісна робоча поїздка. У нас є підписані договори з 14 містами в різних країнах. Ми плідно співпрацюємо із Литвою, з Польщею, з Румунією також, потім з Естонією, Сполучені Штати, у нас Франція, Англія. Всіма цими країнами у нас є заключені договори з їхніми містами. Грузія, до речі, Батумі, минулий рік у нас меморандум про партнерську угоду підписаний. З також нашими містами українськими, як Тернопіль і Хмельник. І виявило бажання керівництво цих міст з держави Ізраїль підписати з нами відповідні договори. Це дасть змогу нам робити, краще пізнавати один одного культуру, спорт, науку, мистецтво. Ми будемо обов'язково обмінюватися такими делегаціями, а саме головне, що ми відвідали відповідні технопарки, спостерігали, в яких умовах працюють підприємці в державі Ізраїль, є їхній досвід, це дійсно передовий досвід. Там побудовані підприємства, які самі прогресивні в світі підприємства. І через місяць, а 21-22 квітня, місто Умань відвідає велика делегація з держави Ізраїль на чолі з мером міста Назарет Ронаном Платом. І 10 підприємців разом з ним вони будуть в місті Умані вивчати можливість будівництва тут своїх промислових підприємств. Ми будемо цьому цій місті сприяти, допомагати, так як перше завдання – це створення робочих місць на території нашого міста. Це дасть змогу, щоб люди створювали робочі місця, щоб наші молоді люди не від'їжджали за кордони, не шукали там кращої долі, працювали і піднімали наше місто, нашу країну, розвиваючи наш регіон. А для цього їм треба створити відповідні умови з гідними заробітними платами. Так що я з нетерпінням чекаю на їхній візит і вважаю, що в нас є всі можливості, щоб побудувати тут ці підприємства. Дякую вам. Не відпочиваю. Дякую. Дякую вам. Гарного дня. Дякую вам також. Переважна більшість питань стосувалися ремонту доріг, освітлення, перевезень, благоустрою. Але серед десятки прохань та пропозицій були й ті, які просто хотіли подякувати Олександру Володимировичу та всій його команді. Я вам хочу виразити дуже велике дякую за автомобіль, предоставлений соціальні перевезення з Черкащини. Він дуже гарний, комфортний, пристосований для людей, що на візках. І діти почуваються в ньому дуже прекрасно і їздять як звичайні люди. Ніхто їх нікуди не дьоргає, не шарпає, і батьки дуже задоволені. І ще хочу вам сказати, що ви винесли окрему подяку людям, начальнику соціального захисту Кучер Галині Михайлівні, і диспетчеру соціального послугу Стенко Ользі Яківні, і водію Чиженко Олександру Володимировичу, і соціальному працівнику Валюку Ростиславу Анатолійовичу. За дуже добре ставлення до дітей, за повагу, і за все хороше. Здоров'я вам, удачі і всього самого найкращого. Я вам щиро дякую, хочу сказати дякую за теплі слова. Дійсно, я передам всім, хто долучився до цієї справи. Це люди з великим серцем, вони роблять велику роботу.
За 1 200 000 був придбаний цей автомобіль по співфінансуванню з обласною нашою обладміністрацією. Ми виділили на це також кошти з міського бюджету, це була моя ініціатива, купили цей автомобіль, і тепер всі охочі, які звернуться в наше управління соціального захисту, можуть отримати ці послуги. Ми будемо продовжувати надалі, вивчається зараз потреба ще в одному такому автомобілі, якщо така потреба буде, ми придбаємо ще один автомобіль. Бажаю вам терпіння, ясно, що ви не зможете все одразу зробити, добре, що є розуміння. Але поставити за пріоритет будівництво доріг. Ми всі вам дуже вдячнимо, всі будуть згадувати вас як першого мера, який побудував дороги, де ніхто зовсім не будував. Удачі вам. Рано мене ще згадувати, але працювати ми над цим питанням будемо і зробимо дійсно все можливе, щоб теза з моєї передвиборчої програми «Місто Умань без околиць» було втілене в життя. Чого всі тільки про недоліки, а не хочу згадати про добре. Це кладовище, тепло, вода, вчасна зарплата, берег Осташівки, багато ще добрих справ. Дійсно було багато добрих справ, хочу сказати, що добре воно забувається, знаю по собі. Але ну, такі речі, які наболілі, вони дійсно, люди їх пам'ятають. І я вдячний за критику. Це дуже добре, що люди в нас не байдужі. Тільки потрібно не тільки критикувати, не потрібно займатися критиканством. Я не люблю і не поважаю людей, які займаються критиканством. А коли є здоровна, нормальна, конструктивна критика, за нього треба дякувати. Я таких людей поважаю. Було б дуже добре, щоб не старалися всі керувати, а щоб старалися також взяти лопати, засукувати рукава і допомагати рідному місту ставати на ноги. Ми ще живемо в тяжкий час, всі розуміються, яка є економічна, політична криза, нестабільна ситуація в країні, війна на Сході, на превеликий жаль, яка є. І в такий період часу громада повинна ґрунтуватися. А ще мешканець міста Максим Первой у соціальній мережі відзначив, що це дуже добра практика проводити такі телефонні діалоги, що кожен український очільник міста повинен перейняти такий досвід у нашого міського голови. Від тайної практики відмовлятися не буду. Я буду наподалі проводити зустрічі в мікрорайонах, на підприємствах і проводити такі прямі діалоги. Люба можливість контакту з громадою для кожного керівника, будь-кого, це тільки позитив. Громада повинна спілкуватися з владою, тільки тоді ми будемо вирішувати ті наболілі питання. Я абсолютно відкритий для спілкування.